За добу жодних обстрілів на території Миколаївської області. Проте безпекова ситуація залишається складною. Віталій Кім. На Миколаївщині вперше ексгумували тіла вбитих росіянами дітей. Саморобною переправою у віддалені села. Волонтери привезли допомогу в населені пункти Снігурівщини. За добу в області не зафіксовано жодного обстрілу. Відтак загиблих та поранених немає. Втім, Миколаїв все ще залишається в зоні ризику. Адже дальність польоту російських ураганів та ЗРК С-300 дозволяє бити по місту та районам області. Про це 26 грудня в ефірі телеканалу «Апостроф» розповів Віталій Кім, начальник Миколаївської військової адміністрації. Періодично тривають обстріли Очаківської та Коцурубської громад. А з 11 листопада окупаційні війська обласний центр обстріляли лише раз. Сталося це 7 грудня. Загалом по області частково або повністю знищено 14 тисяч об'єктів, з них майже 9,5 тисяч – приватний сектор. В Миколаєві складають геокадастрову онлайн-мапу, куди вносять відомості про пошкоджені будівлі. 64% інформації вже оброблено, за словами Кіма. Повідомив начальник адміністрації про ситуацію з водо- та електропостачанням в Миколаєві. Так, останніми днями графіки відключень для побутових споживачів не застосовували через те, що потужності в мережі вистачає. Щодо подачі води, Кім подробиць не розкриває, робота ведеться і ситуація покращується щодня. Тривалий час та державна підтримка необхідні для відновлення мереж, зіпсованих солоною водою з лиманом, говорить Віталій Кім. Пункти незламності. Їх в області розгорнуто більше 200, половина з них обладнані повністю – генераторами, буржуйками та іншим необхідним приладдям. За необхідності кількість таких точок можна збільшити до 300. Розгорнуті вони у бомбосховищах та тих місцях, де найбільше укривалися містяни. Хоча, враховуючи чіткий графік відключення електроенергії, до пунктів людей приходить мало, повідомив Кім. В області на сьогодні 27 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Жителі Херсонської області рідко зупиняються на Миколаївщині, частіше їдуть далі – до Одещини, центральної або західної частини країни через безпекову ситуацію, розповів Віталій Кім. Влітку під час обстрілу села російськими військами неповнолітні 12, 14 та 16 років загинули від влучання снаряду на подвір'я будинку, де жили дівчата. Гралися діти біля свого будинку. І був обстріл населеного пункту нашого, і прилетіло з боку російських окупантів. Був у нас обстріл, і троє дітей загинули. Загиблі дівчата з багатодітної родини, розповіли у сільраді. Після деокупації села мати та сестри загиблих виїхали на тимчасово непідконтрольні Україні території. Ну, кажуть, що з ними весь час їх привозили на тих ПМПхах, танках, каталися. Хоча вони ж малі. На подвір'ї будинку, де жила родина, все потрощено уламками снарядів. Ну, це діти написали. Не знаю, що. Мирне враження. Після того, як росіяни снарядами обстріляли село, самі ж окупанти і поховали трьох дітей на місцевому кладовищі. Слідчі разом із криміналістами та вибухотехніками обласного главку поліції провели ексгумацію. Було ексгумовано тіла неповнолітніх 12, 14 та 16 років. Під час проведення судомедичної експертизи було встановлено, що смерть неповнолітніх настала внаслідок міновибухових травм, які вони отримали у червні під час обстрілу окупаційними військами території селища Новопетрівка Широківської громади Баштанського району. Поліцейські документують злочини, вчинені під час окупації території Миколаївщини. Інформація долучається до матеріалів провадження, яке здійснюється за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», що карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Через бойові дії фермер Шевченківської громади Володимир не зміг провести посівну кампанію та зібрати врожай. До початку війни фермерське господарство «Святовід Південь» обробляло 350 гектарів землі. Було направлення вирощування зернових, олійних і овочних культур. Під врожай 2022 року було посіяно 300 гектарів зимини і лишене було поле 50 гектарів під овочі.
овочі геть не успіли посіяти, а зимина була посіяна, і з неї там 200 гектарів було підживлено, але з початком бойових дій ми на поля не могли виходити обробляти їх, і так воно затягнулося, що ми і не змогли вбрати врожай. Частина масивів Володимира згоріли, іншу частину не змогли прибрати через заборону військової адміністрації про проведення робіт на земельних ділянках, де відбувались бойові дії. Ця заборона адміністрації військової, вона досі триває і вже закінчується рік, і ми ще досі на полях не можемо виходити, тому що, по-перше, я казав, заборона, а по-друге, вони заміновані, і дуже багато там всяких бойових і ракет, і що хочеш, є касетні ракети. Заміновані поля Миколаївщини затримують підготовку землі до наступної посівної, говорить перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. Перше питання дуже великі площі. Ми залучаємо міжнародні і наші асоціації до розмінування. Спочатку 23-го року до відповідних розрахунків ДСНС приєднаються відповідні структури, які займаються гуманітарним розмінуванням, досягнути певні домовленості. В залежності від погодних умов буде зрозуміло, коли вони зможуть розпочати. Основна причина того, що на Миколаївщині цього року зібрали менше врожаю, ніж минулого – обстріли російських військ та окупація певних територій під час збиральної кампанії. Що стосується посівів, ми можемо констатувати, що да, на певних територіях не вдалося зробити посівну кампанію, але це, в принципі, десь до 30%. Вся інша частина, в тому числі і під озиму, засіяна. Майже 70% земельних робіт вдалося провести цього року фермеру Зеленого Гаю Івану. Російські війська пошкодили значну частину техніки чоловіка та знищили склад з добривами. Зробили, ну, мабуть, процентів 70, 65-70 того, що мали зробити. Тобто ми тут під обстрілами і сіяли, і убирали, і самоліти кидали, теплухи, горіли поля. Все одно тушили і все одно убирали. Тобто таке... Багато що не встигли просто посіяти. Почали з підживлення, підживили ми тільки скільки? Гектар 70, мабуть. Практично не підкормлювали, тому що все удобрення лежить в складі. Потім почали сіяти соняшник. Соняшника посіяли 60 гектар. Повинні були посіяти десь 150-170. Аграрії Миколаївщини зібрали протягом 2022 року орієнтовно 2 мільйони тонн зернових та зернобобових культур, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. По обох сторонах каналу збираються люди. Волонтерська автівка під'їжджає до краю зруйнованої конструкції мосту, який росіяни підірвали в квітні. Місцеві жителі спорудили цей перехід після того, як українські війська звільнили село в листопаді. Ви бачили, да? Це притягнули, бруски знайшли в селі. Хлопці швидко збіглися, затягнули туди на міст, устроїли. Це десь було... На другий, на третій день після того, як вигнали орків наші хлопці. З боку села стоїть трактор та мотоблок з причіпами. Гуманітарний вантаж вручну переносять селяни. З Білої церкви сюди привезли понад 3 тонни харчів, побутової хімії, одягу. В чорних пакетах це продуктові набори. Там вермішель, 3 види крупи, олія, рибні консерви, соль, цукор, мука, печиво, чай. Цей вантаж збирали всією Білою церквою майже 3 тижні, говорить Павло. Ми були 3 неділі назад, ми побачили, що зробили в Олександрівці, що зробили в Станіславі, що зробили в Українці, що зробили в Лучу. Серце розривається, тому допомога в нас там трошки краща, допомога потрібна нашій Україні, разом ми переможемо. Перший мікроавтобус перевантажили в причіп трактора та мотоблоку за 20 хвилин. Далі відвезуть до місцевого пункту незламності.
Ну, це привозять гуні, так. Дають. Пацани, хто там молодь, живе, прийдіть туди? Так, хто доїде, чи Миколаїв, чи що дає гроші, щоб купити. А так, більшість гуманітарку. 8 місяців не давали. Це стали, ну, давали, ну, так рідко, знаєте, бо стріляли. А зараз все нормально. В селі не працює жодна крамниця. Дістатись сюди можна або пішки, перетнувши саморобну переправу, або в залежності від погоди та прохідності автомобіля з боку Снігурівки. На початку було окупації, не було ніде нічого, ні хліба, ніде деякі запасалися. А зараз спасибі велике. В пункті незламності пакунки сформують та видадуть за списками. В коробках є подарунки для дітлахів, які роздаватимуть 25 грудня на Різдво. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Експромтом організували та годину виконували пісні. 25 грудня військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова на честь Різдва за західним обрядом дав концерт в Каштановому сквері. Послухати музику та зарядитись святковим настроєм у воєнному Миколаєві зібралось до 70 людей. У нас композиції буде 18, де також будуть різножанрова музика, і пісні, і колядки, і зарубіжні, і українські пісні. Зокрема, «Червона рута», ви знаєте, може, «Добрий вечір, тобі», колядка. Ну, останні експромти ми ніде не афішували, ніде не розповсюджували з засобами масової інформації. Для того, по-перше, це ми не маємо можливості такого це робити, але вирішили зробити в цей день для містян хоча б на годинку часу показати концерт, і щоб люди хоч відчули це свято, яке зараз відбувається. У нашому колективі створений у 2016 році, де також під час того, як ми беремо собі на контракт військовослужбовців, люди проходять музичне училище, закінчують консерваторію, вище музичне училище, скажімо. От. І вони приходять до нас в оркестр, ми відбираємо. А в самому оркестрі я вже майже 3 роки. Ну, на контрактну службу я прийшла вже в 2020 році. І ось по цей день служу в Збройних силах. Але до цього Віталій Андрійович дуже часто мене запрошував з університету, і я працювала з ними на різних концертах, співала. Почули музику і прийшли на музику послухати, подивитися. Дуже приємно вражені, не очікували взагалі. Все дуже красиво, празднично, ну хочеться міра. Как можно быстрее, как нам и всем, как херсонцам, николаевцам, как всем жителям Украины.